Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Чуча TV. Сьогодні у нас відео по модернізації літаючого мішки 6-го. І, звісно, ми сьогодні поговоримо з вами про деякі особливості цієї модернізації. Бо, як виявилося, у мене досить великий попит на дану модифікацію серед глядачів мого каналу. Коли ви мені відсилаєте, друзі, весь комплект, відсилайте разом з мотором. Не забувайте про нього, не забувайте про ось ці гвинти, бо все це необхідно для нормальної, якісної збірки та налаштування. Також не забувайте відправляти набір хотенда, якщо вам його треба також модернізувати. З усіма комплектуючими, навіть з от таким чохлом. Бо я його перенесу вже на нову збірку. Є у вас деякі питання стосовно ось цієї тефлонової трубочки. Якщо ви хочете самостійно все робити, ось цю трубку ми не використовуємо, тому що вона неякісна, дуже швидко виходить з ладу. Сьогодні ми, до речі, поговоримо про те, як працювати навіть на ось такій штатній збірці з тефлоновим термобар'єром. Але що для цього треба зробити, щоб вона більш-менш працювала? Від ось цього сопла, від кінця до нашого радіатора, ось цього, який фіксовано стоїть, у нас залишається десь приблизно 23 мм. То це навіть трошки більше, ніж потрібно. 22 мм – це найкраща довжина від ось цього торця радіатора до кінчику вашого сопла. Що китайці, яку похибку допустили? У нас тефлоновий термобар'єр закручений до упору в ось цей нагрівальний блок. До речі, друзі, радіатор відправляти мені не потрібно. Достатньо лише ось цієї збірки. Разом з ось таким чохлом. Бачимо, є ось таке завужене місце. Це і є основа термобар'єра. Тобто, це така тонесенька грань переходу від нагрівальної частини, де нагрівальний блок, до холодної зони, де стоїть ось цей радіатор. Тобто, звідси до сюди. І ця частина має бути найтонкішою. Якщо ви використовуєте ось такий тефлоновий термобар'єр з тефлоном, то, звісно, ось ця частина, де різьбова, вона і виконує роль ось цієї завуженої частинки. Тобто, менше передає тепло на холодну зону, на радіатор. Але коли у нас тефлоновий термобар'єр докручений до самого кінця, до упора, ми розуміємо, що в такому випадку тепло передається краще. І у нас іде перегрів якраз в цій частині. Немає нормального переходу, різкого переходу від нагрівальної частини до холодної. І в зв'язку з цим у нас навіть ось такий тефлоновий термобар'єр заводський, він не спрацьовує нормально. Іде перегрів, і пластик, особливо легкоплавки, такий як ПЛА, навіть ПГ, він просто буде забиватися. Буде налипати, буде ставати таким ось м'яким, його важко буде проштовхувати, і ви не зможете нормально ним працювати. Тому китайці допустили велику похибку, коли неправильно зібрали даний термобар'єр. Що ж тут треба було зробити їм, щоб отримати дійсно якісний результат? По-перше, поставити правильне сопло замість МК-8 В6. А самий ось цей термобар'єр вкоротити десь на 2 мм. От зараз у нас довжина 23 мм. Треба було зробити його просто 21 мм. Я зараз візьму, друзі, шуруповерт, ось так вставляю, затискаю в нього і на наждаки зрізаю 2 мм. Ось, будь ласка, у нас вийшло навіть трошки менше, 20,67. Це не страшно, бо у нас є в даному радіаторі можливість зміщувати вверх та вниз наш термобар'єр. І завдяки ось таким установочним гвинтам ми можемо зафіксувати на будь-якій висоті. Тому якщо буде трошечки навіть менше, це не страшно. Головне, щоб не більше було, щоб у вас була можливість ось так рухати. І на відміну від ось цього, який нам дали китайці, ось цей у нас, дивіться, наш на 2 з копійками міліметра коротше. Що це нам дасть? По-перше, давайте ми подивимося, що у нас відбулося зі старим термобар'єром та соплом. Сопло МК-8. Відкручуємо, дивимось. Бачимо, тут у нас залишився пластик. Я бачу, навіть на соплі є проблеми. Мабуть, була пробочка. Подивіться. Пластик наліпився на торець нашого сопла. Це погано.
І зараз відкрутимо, подивимося на термобар'єр. І ось тут просто чудово все видно, подивіться, все зелене. Тобто це у нас філамент. Він розмазався, відбулася пробочка, і тефлонова трубочка, навіть я її витягнути не можу. Просто приліпилася. Спробуємо дістати її. Трубку я зміг здолати, витягнув її, подивіться, як вона забилася. А це всередині, це все у нас пробочка. Ось яка гарнесенька. Це говорить про те, що ось ця тефлонова червона трубка, це просто смітник якийсь. Викидуємо її обов'язково. Не ставте її, хлопці, серйозно. Вона просідає, і ось у нас така пробка з'являється. Тому, а так, в принципі, термобар'єр непоганий сам по собі. Просто його треба трошечки, ну, трошечки, скажімо, вдосконалити. І тоді він буде працювати справно. Я б навіть ще зробив деяку модернізацію в ньому. Зараз покажу вам. І тепер порівняйте різницю в термобар'єрах. Ви, мабуть, помітили, що різьбу я тут зняв. Десь 2 мм. Товщина у нас тепер менше 4,6 мм. Вважаючи, що тут у нас 4,1 мм діаметр. 4,6 мінус 4,1 – це у нас 0,5. Товщина стінки 0,25. Це дуже круто, бо тут різьба, вона також буде трохи передавати краще тепло, аніж нам потрібно. А цей термобар'єр буде менше передавати тепло з гарячої зони на холодну. І краще буде працювати. Ну і по довжині, подивіться, він у нас менший, 21 мм. І це правильно. Ось така модернізація дозволить вам отримати дійсно якісний результат, якщо ви хочете і далі працювати на тефлоному термобар'єрі. І ще раз хочу попередити, що тефлонові бар'єри – найкращий варіант для надлегких температурних пластиків, таких як пила. Для ПГ і всіх інших можна використовувати будь-які інші термобар'єри, а краще всього використати якийсь титан-мідь бар'єр. Це буде найкращий варіант. Ось такий. Він покаже себе найліпше в роботі, хоча він і з пила також працює. Ну, а тепер саме цікаве. Давайте поставимо назад в нагрівальний блок ось цей вже новенький тефлоновий бар'єрчик. Замість МК-8 ось цього неякісного, неправильного сопла для такого блоку, ми поставимо В6 сопло. Ось таким чином закручуємо його. Не до самого кінця, має бути невеличкий зазор між торцем ось цього блока та фланцем нашого сопла. Десь 0,5 до 1 мм максимум. З іншого боку у нас бачимо зазор між термобар'єром та холодною зоною і нагрівачем десь 2 мм, 1,5-2. Це буде найкращий варіант. Ну і зараз давайте перевіримо, як буде у нас стояти в радіаторі цей термобар'єр. Одягаємо до самого кінця. Зазор присутній? Присутній, чудово. Ставимо замір. Десь сопла нашого, ну, майже 21 мм. І це класно, тому що це буде найкращий варіант, найкращий розмір. У нас не буде сопло занижене відносно корпуса обдува нашого шостого мішки. І саме головне, даний блок буде відпрацьовувати ідеально. І термобар'єр в тому числі. Оце найкраща заводська збірка, яка могла б бути. І я вважаю, що китайці мали зразу це зробити, а не витрачати наш час, щоб ми ось це дороблювали. І так, друзі, для найкращої збірки рекомендую використати ось такий мідний нагрівальний блок. Він, да, дорожчий, він трошки тяжчий, але він ніколи у вас майже не розкрутиться в процесі друку і не зальє вам хотенд, який вам буде коштувати набагато дорожче, щоб замінити. Адже залити може так сильно, що потім ви нічого від того не відшкрябаєте. А можливо, ще й прийдеться повністю голову купувати на цього літаючого мішку. Іноді буває і таке. До речі, нагадаю, хлопці, титан-мідь бар'єри з'явилися в Китаї завдяки, по суті, мені. Тому що я один з перших, хто надав таку модифікацію, дав креслення і саму ідею Мелостор. Всі потім побачили у них і почали робити. Зараз майже в кожному магазині в Китаї є ось такі титан-мідь бар'єри. Різьбові, гладкі, там з фланцем і так далі.
Тому мене бере гордість за те, що я трошечки зробив якийсь вклад в розвиток 3D-друку. Деякі з вас запитували, а що робити, якщо, наприклад, немає ідеального по розміру термобар'єра? Ось цей, наприклад, трошечки замалий. Його розмір 21 мм, а бажано, щоб було хоча б 22. А ось цей завеликий. В нього розмір 24. Нічого страшного. Оцей короткий можна ставити без питань. Адже, як я і казав, даний термобар'єр в нашому радіаторі можна зміщувати. І тим самим його трошечки змістити вниз. Поставити так, як треба. Щоб він був у нас трошки нижче на той же міліметр. Якщо взяти більш довгий, то тут його треба трохи вкоротити. Десь на 1,5 мм. Для цього беремо шуруповерт, прокручуємо, потім всередині трошечки знімаємо фаски, загладжуємо, щоб він нормально вставав в радіатор. І будь ласка. На жаль, навряд чи ви зможете в Китаї знайти ось такий термобар'єр, щоб він відповідав ідеальним розмірам. Бо китайці, як ми зрозуміли, поставили нестандартні комплектуючі. Якби ж вони зробили все правильно, поставили нормальний V6 радіатор, зібрали би з нормальним термобар'єром, соплом, тоді б вони і нормальну б висоту самої голови би зробили. І нам би не потрібно було б заморочуватися ось з такими модифікаціями, модернізаціями. Та при цьому, друзі, не забуваємо, що ось ці нагрівальні блоки, коли ви їх поставите та затиснете і виставите по висоті в вашому радіаторі, їх треба нагріти до температури 240-250 градусів та добре затиснути, тримаючи оцей блок. Ось чому потрібен тут зазор між соплом та нагрівальним блоком, щоб вам було куди його дотискати. Це дуже і дуже важливо. Інакше отримаєте ось таку пробочку. З цією модернізацією ми закінчили. Як бачите, можна працювати навіть і на заводському варіанті, але треба все правильно зробити. Тепер відкладаємо і переходимо до модернізації нашого Direct Extruder. Замість заводської ось такої жовтої версії, яка має досить багато недоліків, а саме головний недолік – це внутрішня геометрія, ось ця нашого подаючого каналу, вона невірна. І дуже-дуже великі зазори між нею та шестернями. Із-за чого дана голова просто зажовує навіть тверді філаменти, що не має цього робити. Тому краще поставити мою модернізацію, ось такий гарнесенький Direct, бо це дозволяє працювати з усіма філаментами, незважаючи, це буде надгнучкі або найтвердіші пластики. Чудово відпрацював цей Direct на протязі року і показав себе просто круто в роботі. Збірка тут дуже простенька, беремо шестерню ось цю, вставляємо шток, одягаємо. Всі посадочні місця вже зроблені як треба. Давайте спершу зберемо цей підшипний ричаг. Не забудьте поставити підшипник гольчастий. Перевіряємо, щоб все крутилося. Також ставимо малесенький шток в центр, де друга у нас буде шестерня стояти. Трошки довший шток ставимо ось цей куток для тримання нашого ричага. Підшипник та другу шестерню вставляємо на місце. І спеціальне посадочне місце одягаємо наш корпус. Він, так бачите, досить гарно налаштовано все. Буквально розраховані цілі десятки, сотки, я би навіть сказав. Щоб все у нас стояло впритик, без закусувань, заїдань. І це добре. І ось, будь ласка, у нас два варіанти. Заводський. До речі, виглядає дуже симпатично, але косячний. І наша модернізація. Беремо надгнучкий філамент 70A по шору і тестуємо, бачите, який м'ягесенький, на заводському фідері. Вставляємо подаючий механізм і намагаємося його просунути та проштовхнути. І подивіться, ми навіть не змогли його проштовхнути через канал, він уже зажував. Тепер ще спробую його звідти витягнути. А не так то й просто, друзі. Дивіться, наскільки сильно його зажувало там. Навіть відкручування ось цієї шестерні не допомагає. Ось що сталося з гнучким пластиком.
Беремо тепер нашу модифікацію, не забуваємо вставити спеціальний направляючий ось такий фітинг. Для цього нам просто піджимаємо ось ці вусики і одягаємо всередину. Також можемо зразу вставити тефлончик для того, щоб легше було направляти наш філамент. Другий тефлон ставимо в спеціальний отвір для цього. Він там всередині 4 мм. Заправляємо. Відчуваю, що вже пластик мав піти. Бачимо, вийшов. Нічого не зажувало з першого разу. Перекриваємо отвір і починаємо крутити. А далі вже я не можу, друзі. Дивіться, я не можу. Подивіться на мій палець. Він видавило. Тут не втримав. Тут також яка потужність. Давайте далі. І, будь ласка, подивіться. Все подає далі. Слід, де у нас затискання було шестерні, де у нас між корпусом та шестерні могло зажувати, бачимо, трошечки прим'яло, але все рівно подавало. При тому навантаження я робив дуже і дуже потужне. Навіть більше, аніж це було би на практиці. І це ще раз говорить, наскільки якісна збірка в мене. І я дуже радий. А також є ось така додаткова модифікація, яка дозволить вам витягати ваш пластик твердий та м'ягенький. Такий віджимний речах. Пісня. Я вважаю, що це найкраща збірка, модифікація для літачого мішка. До речі, я Flying Bear відправив цю модернізацію безкоштовно. Попросив, щоб вони зробили і вже зробили, як кажуть, на новій партії мішок шостих. Але вони, на жаль, написали, що віддадуть своїм інженерам. Так, їм вони дуже дякують за те, що ми ось такі модифікації робимо. Але ми бачимо, що, на жаль, вони нічого не змінили. Тому що їм це не вигідно. Мішки купують, а значить, чого їх доробляти. Цим будемо займатися ми з вами. Не забудьте, друзі, підписатись та поставити лайкос. І пам'ятайте, що якщо у вас є проблеми, ви не хочете ними займатися по модифікації мішок шостих, звертайтеся до мене в телеграм-чат, в особисті підписки, в особисті повідомлення. З вами був Макс, до нових зустрічей, всім добра!